Ідея створення застосунку виникла близько 3 тижнів тому, розповідає Микола. Якраз тоді територію біля Прилук обстріляли ракетами. Повітряна тривога застала доньку Миколи в середмісті. Неповнолітня дитина розгубилася, адже не знала, де знаходиться найближче укриття. За 3 тижні застосунок був готовий до використання. Сама перша версія цього застосунку лише відображала карти. Тобто були маркери, які фактично показували на карті, де є укриття. В наступних версіях я реалізував визначення геолокації саме власника смартфону для того, щоб поставити маркер і зорієнтувати на місцевості, щоб людина могла візуально бачити, де вона знаходиться, і візуально бачити найближче укриття, натиснути на цей маркер. І система далі прокладає вже за допомогою лайв-навігації в прямому режимі. Відображає маршрут як для транспортних засобів, так і для пішоходів до найближчого укриття. Додаток розраховує відстань та час, який знадобиться користувачу, щоб дістатися до сховища. Дані щодо розташування укриттів Микола брав з офіційного сайту Прилуцької міської ради та департаменту цивільного захисту обласної військової адміністрації. Клопіт мав лише з окремими адресами сховищ. Ситуація яка? Територія дуже велика, самої адреси, вона дуже здорова. А укриття знаходиться лише з одної сторони. Тобто не завжди система вас приведе прямо під двері самого укриття. Можливо, ми це надалі виправимо, цю помилку. Не помилку, а допрацюємо цей момент, коли власники укриттів, наприклад, зможуть надати мені точні координати саме входу в саме сховище, так? Тоді система буде вести чітко прямо до входу. Додаток «Прилуки. Карта захисних споруд» вже доступний у плеймаркеті. Єдина вимога до використання – надати смартфону дозвіл на визначення вашої геолокації. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на Суспільному.